Прывітанне. З вами ізноў канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама мае калегі. Палітычны аглядальнік украінскай службы нашага радыё Ростислав Хотін. Ростислав, добрый дзень, прывітанне. Прывітанне, Юрий. І палітычны аглядальнік беларускай службы радыё Свабода Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Вітаю. Тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта нечаканая інфармацыя, якая прыйшла з Москвы. Прэсавы сакратар прэзідэнта Расіі Путіна Дмітрий Пяскоў абвясціў, што Москва гатова паслаць дэлегацыю ў Менск на перамовы з дэлегацыяй Украіны. Падставай для гэтага стала заява прэзідэнта Зеленскага пра тое, што ён гатовы абмяркоўваць нейтральны статус Украіны. Пару фактаў, якія этому папярэднічалі. Прэзідэнт Францыі Макрон пазваніў Пуціну па просьбе Зеленскага, каб яны пагаварылі, Пуцін адмовіўся. Потым, калі прагучала заява Зеленскага наконт гатоўнасці абмяркоўваць нейтральны статус, Лаўроў сказаў, што нам няма пра што абмяркоўваць з Кіевам, это ўсё хлусня, што гаворыць Зеленскі. Потым была размова Пуціна з Сі Цзіньпінам, і Сі Цзіньпін яму параіў знайсці мірнае рашэнне гэтага крызісу. Вот такая доўгая даволі перадгісторыя. Ростислав, як вы ацэньваеце шансы на Менск-3, на новыя менскія пагадненні? Ну, дивіться, Юра, річ у тім, що за 2 дні війни, яка триває 24-25 лютого, російські війська не змогли зробити бліцкріг, тобто таку прогулянку в Україну. Україна стоїть, Росія несе дуже серйозні жертви. За 24 число Росія втратила біля 5000 солдатів. За 25, згідно з українським міністерством оборони, Росія втратила 1000 солдатів. Тобто це такий, навіть кажуть, рекорд для воєн, які починала Росія, це рекорд з часу створення російської армії. Українські війська надійно поки що контролюють Київ, дуже впевнено. Столицю України вони не взяли. Є просування певних колон на півночі, на сході, на півдні, там в Херсонській області. Але, в принципі, це не такий парад перемоги, як на те сподівався Путін. Тому ясно, що треба якось виходити з цієї ситуації. Зеленського більше хвилює те, що є жертви серед українських військових, є жертви серед українських цивільних. Він, так мовити, йшов і все ж таки залишається, від зараз є президентом воєнного стану, президент війни, країни, яка воює, але, в принципі, в душі все ж таки він залишається президентом миру, він хоче мир. Ну, він така людина. Це його був президентська обіцянка, від нього це чекали. Тобто ясно, що він готовий висилати цей сигнал Путіну, і Путін, очевидно, Кремль це почув, тому що там треба теж якось рятувати свою репутацію, тому що чим далі, тим російські війська будуть встрягати, як в болото, це і гальмуватися в Україні. Тобто бої будуть тривати далі, українці не здаються, будуть воювати. Плюс є територіальна оборона, є цивільні, які хочуть брати зброю, коктейлі Молотова і все таке інше. Тобто треба якийсь було вихід з ситуації. Кремль, був сигнал з Києва справді від Зеленського і його офіса про те, що готові поговорити про нейтральний статус, тобто не членство в НАТО, але які гарантії будуть за це, що Україна за це отримає. От. Москва це підхопила, і цей сигнал, справді, в телефонній розмові Путіна... Ростислав, я можу сказати, що, мовчимо, тое же, що і в 15-му годі, предухилення повного воєнного розгрому. Дивіться, ситуація 15-й рік була справді 14-й, 15-й. 14-й рік це був Іловайськ, і Мінськ-1 підписувався в дуже скрутних становищі для України, невигідному. Лютий 15-го року це було Дебальцеве, тому ясно, що Україна вела тоді переговори Мінськ-1 і Мінськ-2 з позиції слабкості, тому що українські війська зазнали добровольці під Іловайськом, і українська армія під Дебальцево зазнали великих
тоді втрат і були в дуже скрутному важкому становищі. Тому, але на Мінськ-3, якщо він такий буде, як ви кажете, Мінськ-3, Україна вже не буде йти, Україна може йти з високопіднятою головою. Тобто це не є ситуація слабкості, тому що Україна і українська армія показали свою силу. Вони вистояли 2 дні, коли такий напір був з Росії, тиск такої великої потужної армії, другої армії світу з ядерним потенціалом. Тому Україна вистояла. На Мінськ-3 Україна буде йти не з слабких позицій. Я сказав би, чесно кажучи, моя особиста думка, що як ситуація виглядає зараз, то на Мінськ-3, якщо буде в Мінську справді це, то буде слабшою позицією йти Росія, яка хотіла парад перемоги мати, а йде поки що піджавши трошки хвіст, якщо на цій ситуації. Щодо самого Мінська, тут є питання також. Чи буде це Мінськ, я не знаю. Тому що Білорусь через дії Олександра Лукашенка, через дії білоруського режиму втратила статус той, який вона мала раніше, коли був Мінськ-1 і Мінськ-2, статус нейтрального, незаангажованого посередника, нейтральної сторони, яка однаково близька і Росії, і Україні. Лукашенко тоді балансував. Зараз він після спроб утриматись при владі в Білорусі будь-якою ціною після протестів початку серпня 2020 року, і особливо останнім часом, він є вже маріонеткою Росії. Україна ніколи не забуде те, що Лукашенко порушив свою найбільшу обіцянку, яку він давав Україні. Він казав завжди, що він там маневрував, грав між Києвом і Москвою, там карту розігрував українську, що треба, з Москвою посварився, українську карту розігрує Україна, браття настоящие, а от росіяни це не наші браття, от українці настоящі, славяні настоящі браття. Далі, якщо там з Москвою нормально, тоді там їх помаранчеву революцію гідності хаяти і критикувати. Тобто він балансував. Але він обіцяв одну річ. Він обіцяв Лукашенко, що ніколи з білоруської території не буде йти загроза для України. І зараз він цю обіцянку порушив. Небезпечною ситуація стала тоді, коли 20 лютого російські війська не вийшли з Білорусі після навчань, які обіцяв Лукашенко, що вони вийдуть, і міністр закордонних справ Макей. І тоді стало ясно, що ці війська залишились і розтягують українську армію аж з півдня, схід і на північ. Тобто українська армія була дуже розтягнута. Це був удар в спину. І Лукашенко цього українці не вибачить. Тому я, чесно кажучи, не знаю, чи Мінськ... Росія, очевидно, наполягає, що Мінськ був майданчиком України. Мінськ асоціюється з поганими, споманами нав'язані мінські домовленості, які були невигідні Україні. От для українців Мінськ асоціюється з цими безкінечними раундами переговорів тристоронньої контактної групи, які ні до чого не доводять, не приводили. Тобто це все тривало роками без жодного результату. А ситуація на Сході не вирішувалась, врегулювання не було. Плюс Лукашенко і Мінськ як місце, в якому править Лукашенко, він втратив роль нейтрального майданчика. Валер, вам питання, калі гэтыя перамовы ўсё ж таки адбудуцца, калі яны адбудуцца сапраўды ў Менску, ці зменіцца пры гэтым роля Лукашэнкі, якую ён набыў учора? Ну, учора, вы про это казалі на Свабода прэмію, і он фактычна ператварыўся ў некую фігуру кшталту, я не ведаю, Пушыліна ці Пасечніка, так би мовити, то есть кіраўніка, які не кіруе сваёй тэрыторыі, з тэрыторыі якога вайсковыя камандзіры чужой арміі праводзяць аперацыі по сваім рашэнням. Ну, а вот, тым не менш, калі Украіна будзе вымушаная прыехаць у Менск, калі Украіна будзе весці перамовы, я нездарма прыгадаў всю перадгісторыю. Не Путін папрасіў перамову з Зеленскім, а Зеленскі з Путіним. Вось Зеленскі ўпершыню заявіў пра тое, што ён гатовы абмяркоўваць нейтральны статус Украіны, хаця адваротнае напісана ў Канстытуцыі. Так вот, як зменіцца статус Лукашэнкі? Ці он все роўна застанецца марионеткой, и в этом сенсе, что Минск, что я не ведаю, Белгород, что Москва? Па-першае, калі перамовы адбудуцца ў Менску, то Лукашенко не будзе баком гэтых перамоваў. Беларусь толькі прадставіць у такім выпадку сваю тэрыторыю.
Тым не менш, гэта ў пэўным сэнсе будзе азначаць де-факто прызнанне Лукашэнкі, ну, как бы чалавекам, які кіруе Беларусю. Можа, не прэзідэнтам, слова прэзідэнт не будуць адносна яго ўжываць, но але чалавек, які кантралюе Беларусь. Гэта будзе вымушана прызнаць і Зеленскі. Гэта будзе, мусіць, вымушаную де-факто прызнаць і заходнія палітыкі. Вось, таму што, ну, сапраўды, калі будуць нейкія дасягнутыя пагадненні, мінскія пагадненні, Мінск-3, вось, так ці інакш, гэта будзе атаясамляцца з Беларусю, гэта будзе атаясамляцца з Лукашэнкам, і ў вачах прыхільнікаў Лукашэнкі, у вачах беларускай номенклатуры ягоныя пазіцыі ўзмацняцца, таму што калі глядзець сёння, то яны такія, яго становішча вельмі некамфортнае і вельмі непрыемнае для яго самого. Ось, а гэтыя перамовы ў Менску, ну, як бы стануць яшчэ адным механізмам падпорак для існага беларускага рэгіёну. Прынамсі фармальна ён будзе выглядаць як міратворац. Так же, як і ён у 15-м годзе прыкладна. Ну, во всякім разе, дзяржаўная прапаганда вас кепска чутно, Валер. Нешта сувязь гуляецца. І гэта так будзе спажыва для дзяржаўнай прапаганды. Ростислав, скажите, а вот в Киеве, в украинском политикуме обмярковываются некие формулы завершения этой войны, что Украина отобье этот наступ, некие іншие как бы варианты. Ну вот сегодня пасля вчорашняга сокрушальнага словамі президента Байдена пакета санкций президент Зеленский сказал, ну вот санкции, конечно, добра, але вот над нами самолеты летают, их санкции не спыняют. И звяртаючись до украинских солдат, он сказал, что ну вот вы адзіная оборона краіны. На Заходе, глядячи по всем, нават не обмярковывается вариант войсковой обороны Украины. Так вот, мое питание, какие-то варианты, некие варианты обмярковываются, вот, что Украина будет стоять до конца? Поки що виглядає так, що так, Україна налаштована, поки триває російська інвазія, вторгнення, це російська агресія, вже тепер не прихована, пряма, широкомасштабна, з багатьох напрямків. Україна буде стояти. Але ясно, що через те, що ростуть кількість жертв з обох боків, особливо з українського боку, Зеленському це дуже болить, що українські солдати також гинуть, і є жертви серед цивільних. Він, очевидно, як кожна війна закінчується якимсь миром, він би, очевидно, хотів би теж якомога швидше закінчити бойові дії, щоб не було активної фази війни, а потім вже розмовляти. Тому він, так мовити, коли говорить про те, що готовий зустрітися там чи з Путіном, чи делегації, щоб були україно-російські переговори, готовий. Це щиро, йому можна тут вірити. Другий момент, що якщо ясно, що аби хоч чортом розмовляй, аби тільки покласти край війни. Оце його принцип, тобто, щоб не гинули люди. Він за це дуже переживає, як людина, чисто по-людськи. От. І тому він, я думаю, якщо Росія буде наполягати, що або Мінськ, або ніде, він погодиться на Мінськ, звичайно. Хай будуть це російсько-українські переговори на білоруській території, ну фактично зараз поки що де-факто Білорусь Лукашенко зробив васалом повним Росії, тобто це ясно, що не дружна вже, не нейтральна країна, як я вже говорив, і Лукашенка не люблять зараз в Україні дуже, але погодяться і на Мінськ. Так що тут, я думаю, що Київ, якщо буде тільки Мінськ, і Росія буде наполягати на Мінську, переговори, вона погодиться, Україна, і на Мінськ, як розуміючи всі складності цього географічного місця. Щодо інших моментів, ну, звичайно, були вже натяки і раніше сигнали про те, що тобто тут такий двоякий підхід, я б сказав, двояка проблема по нейтральності і НАТО, наприклад. Тобто
з одного боку, альянс ніби і підтримав право суверенних країн самостійно вибирати собі своє майбутнє в НАТО чи не в НАТО, і право України, якщо вона буде відповідати критеріям, буде демократичною ринковою країною реформованою, що вона в майбутньому може бути членом НАТО. Тобто Бухарест, 2008 рік, обіцянка щодо України, колись буде членом НАТО, вона залишається в силі. Але були певні дзвіночки з Заходу про те, що може краще Україні таки нейтральною бути, тобто членом Євросоюзу, не членом НАТО, були такі. І голова Мюнхенської безпекової конференції якось сказав, що Україна може бути Фінляндією, і Макрон натякнув журналістам про фінляндізацію України, тобто як країна ЄС, а не член НАТО. Тобто такі були якісь моменти, натяки і інші говорили, тобто такі натяки були. Невідомо, чи це пристане, але щоб закінчити війну, Зеленський готовий навіть з тактичних міркувань оголосити, що ми готові розглянути гарантії, нейтралітет в обмін на якісь гарантії. Він каже, так, добре, готові розмовляти, готові розглядати це питання, але які гарантії? Отут питання, тому що ще, яким листочком вимог вийде на ці переговори Москва? Москва хоче визнання російського статусу Криму, визнання ЛНР, ДНР офіційним Києвом, демілітаризація України, денацифікація, що взагалі розуміється, під нацифікація це не зрозуміло. Тобто це в російському розумінні це деукраїнізація України, тобто відмовтеся від мови, культури, традиції, історії, тобто тому нав'язується штучні це якісь там нацисти, там фашисти, тобто це все пропаганда російська в'яже до України з єврейським президентом, які нацисти, ну абсурд повний. От. А Україна готова розмовляти своїх позицій, має свої вимоги. Там і виведення повне російських військ, і вирішення конфлікту на користь України, поновлення суверенітету над Донбасом. Тобто, якщо дві сторони вийдуть з такими списками від Криму до Донбасу, там, то це одне. Якщо країни вийдуть з тактичною задачею зупинити бойові дії і розглянути, можливо, якусь таку завуальовану обіцянку, можливо, нейтральності якоїсь там, от, то це інше. Тобто тут ясно тільки одне, що зараз важливо, що розуміти, що НАТО в Україні ніколи не мало таких сильних позицій, як має зараз в плані підтримки. Буквально напередодні вторгнення Росії опитування громадської думки давали 62% за НАТО. 62%. Ще на початку, ще в січні минулого місяця було 58%, а вже потім збільшилось до 62%. Зараз, я думаю, чесно кажучи, якби от зараз продати, я думаю, що це і за 70%, чи 75% перевалило. Тобто реально Росія, вимагаючи якоїсь нейтральності, позаблоковості, не входження України в НАТО, реально піднімає реноме і статус, і популярність Північно-Атлантичного альянсу серед українців. Валер, а от як ви собі уявляєте, скажімо, коли все ж таки гэтыя перамовы адбудуцца, калі Украіне давядзецца пайсці на нейкія саступкі, то санкцыі, они як бы будуць часткай этих перамоў, бо уведзены санкцыі, як сказаў прэзідэнт Байден, разбуральныя санкцыі. А калі Расія і Украіна пра штосьці уявімся, то тады санкцыі як будуць адмененыя ці не адмененыя. Наколькі я памятаю, дарэчы, пасля Мінску-2 не ўсе санкцыі былі адменены, которые заставаліся. Вот як вам бачыцца эта ситуация? Ці в этой ситуации, магчыма, у Мінск павінны тогда прыехаць нейкія іншыя прадстаўнікі, ці не? Ну, тут, магчыма, будзе торг наконт гэтых санкцый паміж Расіяй і Захадам. Вось. І тут шмат будзе залежаць ад таго, чым закончыцца гэта вайна, чым закончацца гэтыя перамовы, ці дадуць яны нейкі плён. Калі дадуць, то да чаго гэта прывядзе,
Я, наприклад, бачу магчымасць Мінска-3 толькі на умовах капітуляцыі Украіны. Ніякіх іншых варыянтаў у сённяшніх умовах магчыма, на мой погляд. Таму, калі Захад прыме такое рашэнне Украіны, то, магчыма, будзе нейкае паслабленне ў эканамічных санкцыях. Увогуле, пакуль што я не бачу, што сапраўды гэтыя санкцыі такія пекельныя, такія разбуральныя, такія, ну, скажем так, у іранскім фармаце ці ў паўночна-карэйскім фармаце. Пакуль што гэта не вядзе да таго, каб Расія спужалася і спыніла ход баявых дзеянняў. Я б так сказал. Валер, вот вы сказали наконт капітуляцыі, а Ростислав прыгадаў формулу пра фінляндызацыю. Ну, тут варта прыгадаць, што Фінляндыя вела доўгую і вельмі крывавую абарону ад атакі Савецкага Саюза, ад нападу Савецкага Саюза. Прычым цікава, што Савецкі Саюз, Сталін, тады пачынаў прыкладна так жа, як цяпер пачыналі вайну супраць Украіны. І як нават сёння гаварыў Лавров, што гэты ўрад Фінляндыі, это ўжо нішто. У нас вот Кусінен тут ёсць. Вот сапраўдны ўрад, мы з ім будзем домовляться. Потым, положивши там десятки тысяч солдат, СССР и Финляндия заключили мир. Мир вельмі ганебны для Финляндии, але Финляндия не была оккупованная, Финляндия не была захопленная, да, яе отхапили велизарные кавалки территории. Это была капитуляция Финляндии. Это была, скажем так, гоноровая капитуляция. Советский Союз не досягнуў усяго, чаго ён хацеў. І тым не менш, Фінляндыя... Валер, вельмі кепска вас чутно. Вельмі кепскі інтэрнэт. Вот зараз лепшы. Еще раз повторяю, калі гэта была капітуляцыя з боку Фінляндыі, то гэта была ганаровая капітуляцыя, бо з аднаго боку Савецкі Саюз не атрымаў усяго, чаго ён хацеў, а ён хацеў атрымаць сацыялістычную Фінляндыю з рабоча-сялянскім урадам, а Фінляндыя таксама не змагла, скажам, устаяць на тых пазіцыях, на якія яна стаяла да пачатку вайны. Калі казаць пра сённяшнюю сітуацыю вакол Украіны, то глядзіце, Пуцін, пачынаючы вайну, і перад пачаткам вайны ставіў задачу. Трэба гарантыі, каб Украіна не ўступала ў НАТО, трэба гарантыі, каб была сітуацыя нейтралітэта для Фінляндыі. Ну, вось сёння Зеленскі кажа, што Кіеў гатовы размаўляць наконт пазіцыі нейтралітэта Украіны. Ну, часткова, як бы, дасягнуў тых мэтаў, які ён ставіў на пачатку вайны. Калі гэта будзе так, і калі сапраўды пачнуцца перамовы, калі па выніках іх Украіна пагодзіцца на статус нейтральнай дзяржавы. Ростислав, я разумею, что это вельмі, так бы мовіць, горкое, колючее для вас пытанне, и вы можете отказывать на его как бы дипломатично, бо ясно, что не трэба деморализовывать людей. Вось, але вот калі, я бы сформуляваў так, калі Украина будет прымаць рашэнне ехать в Менск ці в какое-то іншае месца, это может быть этим абмеркаваннем, зараз ці пазней як бы будут глядзець на ситуацию на поле боя ці прымаць рашэнне паводле нейкіх іншых чыннікаў, меркаванняў. Складно сказати. Мені здається, що будуть дивитися на поле бою, на ситуацію на фронтах, будуть дивитися, як українська армія. Ясно, чим гірша ситуація, не дай Боже,
тим бажання розмовляти в Мінську чи де-інде буде більшим. Але Зеленський, як я вже казав, він взагалі хотів би, йому це дуже болить, от особисто як людині, як персонально йому дуже болить ця вся війна. От він на це не сподівався, звичайно. Він до останнього моменту не вірив, що Росія вторгнеться широкомасштабно, відкрито, відверто. Так він цього не чекав. От і йому дуже болить те, що жертви, але з іншого боку, ну він уже на ходу вчиться. Він уже є президентом воюючої країни. Тобто раніше він був таким пісніком, миротворцем, миролюбцем. Зараз і дуже переживав за будь-які обстріли на Донбасі. Раніше там поранено солдати. Він дуже переживав особисто як президент, коли там гинули солдати. Зараз він уже стає президентом воюючої країни. Він просто ми бачимо трансформацію на очах. Тобто Зеленський вже інший ніж той, який був 3 дні чи тиждень тому. Тобто він зараз президент воюючої країни, і поки що треба визнати, він справляється з цією функцією нормально, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Тому Україна хотіла би, я думаю, поїде, якщо на переговори якісь погодиться, можливо, з французьким посередництвом Макрон щось на посередники набивається, як Ніколя Саркозі колись у 2008 році в Грузії виконував цю човникову дипломатію між Тбілісі і Москвою, тоді Саркозі, то може Макрон, якісь амбіції в нього є продовжити цю традицію французької дипломатії, бо Макрон має хороші стосунки із Зеленським, вони приятелі, чи друзі навіть, вони вважають одного другом, чи із Путіним у Макрона хороші відносини. Вчора ці дзвінки були і туди, в Москву і в Київ. Тобто ми подивимось, щодо посередництва це невідомо. Але Зеленський готовий, в принципі, розмовляти, щоб покласти край війні. Хоча я ж кажу, що тест як Верховного Головнокомандувача за ці кілька днів війни він склав. А вот это питання, яке я вже задавав Валеру, для Росії проблемою зараз з'являється санкції. Введені санкції. И там они разбуральные, не разбуральные, но они серьезные, они отчувальные. І в этом сенсі на перемовах поміж українською делегацією і російською делегацією, ну, українська делегація не розпоряджається заходніми санкціями. Вона не може сказати, ми вам гарантуємо, що з вас санкції знімуть. Это не залежить від України. Ну, скажем так, это не у яе ў кішэні. А тады може скласціся ситуація, абстрактно кажучи, що Росія з Україною про щось домовиться, а Захід скаже, ні, а ми санкції заховуємо. Тоді, якби Росія скаже, а як? Ми хотіли домовитися при умові, що у нас не буде санкцій. Вот в этом сенсі формула перемовин, на ваш погляд, як буде улічена позиція Заходу на цих перемовах? Як вам це бачиться? Ростислав. Так. Я кажу, як вам бачиться позиція Заходу, як вона може бути улічена на перемовах тільки Росії і України? Зрозумів. Річ у тім, що між Заходом і Україною таких тісних, партнерських, довірливих існує найбільша зараз довіра між Україною і Заходом, ніж будь-коли. Тобто реально, особливо зараз в ці дні, Україна грає в західній команді, є частиною цивілізованого вільного світу. Це 100%. От, ще не будучи, так би мовити, європейською членом ЄС там, чи модерною реформованою країною, але вона грає абсолютно в західній команді з західними партнерами. Українці кажуть, що принцип «нічого без нас про нас» Захід виконує дуже чітко. Тобто Україна знає все, що розмовляють з Заходом, і Захід з Росією, про що розмовляє, Україна все в курсі. Україна дуже координує свою позицію. Україна в курсі всіх кроків, які Захід вживає щодо санкцій там Росії. Україна поінформована на 100%. Ясно, що хотілося більше. Ну, ясно, що є певне розчарування, там, що, можливо, санкції розраховані трошки на довший період, не так швидко задіють. А тут питання все днів, годин, днів, тижня найближчого. А деякі санкції антиросійські, ці проти Росії, вони розтягнуті там на тижні там, чи місяці, може, будуть ефект мати якийсь. Хотілося б швидше, хотілося, може, більших санкцій, хотілося б Росію викинути зі СВІФТа, щоб відключили від платіжної системи SWIFT. Це українці хотіли. І це, до речі, кажуть, що... Це я зрозумів. Але от ця формула «нічого про Україну без України»,
ее ж можна і якби перевернути. Нічого про Захід без Заходу. І в этом сенсі от приїдуть представники України, приїдуть представники Росії, і вони будуть про нечто казати, і російці скажуть: хорошо, ми з вами домовилися, але при умові, що з Росії здимуть вот эти вчорашні санкції. А коли тут нет представників Заходу, то українці не можуть сказати: ми вам гарантуємо, що Захід здиме. Ну, як? Дивіться, тут така річ, що Україна, багато хто в Україні і раніше, бо Зеленський вже ще і до початку цієї широкомасштабної війни, він хотів вже і в своїй промові в грудні, такий головна річна промова, він говорив про те, закінчив її тим, що треба прямі переговори, не завершиш війну на Донбасі без прямих переговорів з Росією, тобто він давно хотів прямі переговори і з Путіном. От. Просто його від цього відмовляли, тому що Зеленський був недосвідчений, Зеленський, можливо, трошки ще не має, трошки є в геополітиці наївний в певних сенсах, не має такого досвіду, бачення ширшого, і хитрий лис Путін міг його легко обіграти. От, і взагалі казали, що найкраще вести з Путіним переговори в нормандському форматі, тобто з канцлером Німеччини і президентом Франції, які також присутні. Тобто відмовляли його: не йди на один Путін-Зеленський, на ці переговори за цією формулою не йди. Я не знаю, як зараз. Мені здається, що краще все ж таки було б і зараз, щоб хтось мав би з західних лідерів, Макрон, не Макрон, хтось інший, от, щоб хтось мав бути, там був присутній ще хтось, якась людина з мандатом, західним мандатом, який міг би був в координації із Байденом швидко, із Джонсоном, із Шольцем, із керівниками Європейського Союзу. Мені здається, що навіть за цих умов, коли є нагальна потреба до україно-російських швидких переговорів, все одно має бути хтось, хто представляє, так мовити, Захід, якийсь посередник. Це було б дуже добре. Ще один момент. Ми говоримо про саміт уже якийсь, про найвищий рівень. Зараз іде, наскільки я розумію, поки що про перші якісь обговорюються якісь можливі переговори на рівні представників Міноборони, Міністерств закордонних справ і Офісу президента України і Адміністрації президента Росії. Тобто йдеться поки що переговори представників сторін поки що. Про саміт якийсь не йдеться поки що. Моє таке розуміння. Добре, зрозуміло. Дякую великий Ростислав, дякую великий Валер. А за тим, як будуть розгортуватися події далі, наші глядачі можуть сачити на YouTube-каналі